Малий та середній бізнес дедалі активніше переходить на ліцензійне програмне забезпечення. Легальний софт дозволяє значно ефективніше працювати. Всі програми високої якості та без помилок. На додачу ще й професійний онлайн-сервіс. Ліцензійний користувач і спить спокійніше. Органи контролю не мають до нього жодних претензій. Хоча ціна такого софту немала, ліцензійні платежі, як і будь-які витрати, можна оптимізувати. Для того, щоб обеспечить ліцензійну чистоту компанії, ну от я как бы на нашому примірі можу показати, що в принципі для цього не потрібно мати якісь дуже великі там бюджети, які там йдуть від продажі нафти і так далі. І можна розуміти, що де-то використовуються существуючі ліцензії, где-то приобретаются лицензии новые, но опять же, допустим, где-то можно получить скидку при больших закупках. Ціна одного робочого місця – 4 тисячі гривень. В цю суму включена вартість операційної системи, антивірусу та офісних програм. Якщо в компанії працює більше 50 людей, потрібен власний сервер та спеціальне програмне забезпечення. Його ціна – від 20 тисяч гривень. Тобто фірма зі штатом в 100 працівників для легалізації софту може потратити до 500 000 гривень. У компанії Microsoft, чиї програмні продукти використовує 90% українських комп'ютерів, заявляють, програмне забезпечення – не той продукт, який можна купити і забути. Щоб забезпечити захист вашої корпоративної інформації, його потрібно постійно оновлювати. А нелегальний софт гарантій не дає. Це достатньо ризикований момент в плані того, що якщо ви храните інформацію важливу для бізнесу, фінансову інформацію, бухгалтерську інформацію, інформацію о заказчиках, інформацію о партнерах, взаєморозрахунках і так далі, ця інформація може бути потеряна. Існує і альтернатива ліцензії – програми, які можна скачати з інтернету безкоштовно. Проте більшість із них призначені для домашнього користування, без систем корпоративного захисту. Ліцензійний софт, переконує гендиректор Асоціації підприємств інформаційних технологій Юрій Переганич, значно якісніший. Над ним зазвичай працює більше людей, в нього вкладено більше ресурсів. І це працюють не лише добровольці, а люди, які працюють на зарплату, до яких там більші вимоги. От. І зазвичай це програмне забезпечення кращої якості, і більших має менше помилок, і має більш функціональні можливості. Якщо ви таки зважилися на легалізацію, але коштів бракує, ліцензійний софт можна взяти в оренду. Це особливо актуально для фірм, що розвиваються. Адже ви будете платити тільки за IT-потужності, які потрібні вашому бізнесу на даний момент. Якщо щось береться на умовах оренди, особливо, коли змінюються розміри компанії, коли змінюється кількість користувачів, ми платимо постепенно і іменно за те кількість, яке використовуємо. Аренда, конечно, выходит в долгосрочной перспективе, она дороже. Но здесь тоже надо смотреть, потому что серверное программное обеспечение живет какое-то количество лет, потом выходит следующая версия. Попри те, що кількість ліцензійних бізнес-користувачів щороку зростає, існують і такі, хто купувати ліцензії поки не збирається. Це дрібні фірми, для яких легальний статус – надто дороге задоволення. Проте, якщо компанія розвивається, піратські програмні продукти можуть гальмувати її розвиток. Крім того, плата за ліцензію – це не лише плата за функціональність. Це репутаційний капітал, очаг бізнес-партнерів. Юрій Мелько, Леонід Горлань, Ігор Демідов. Новини телеканал «Бізнес».